Ми їдемо в Парасковіївку евакуювати людей. Так по-темному, тому що туди близько підсунулася лінія фронту, і коли розцвітає, починаються сильні обстріли. І це найбезпечніший час, щоб забрати людей. А наскільки близько наразі російські війська від Парасковіївки? Наскільки я знаю, в 2 кілометрах. Ми чекаємо, доки стане хоч трішечки світліше, щоб було безпечно їхати без світла, без фар, заїхати в Парасковіївку, забрати людей і до світанку звідти поїхати. Кожен на цій війні робить те, що він може. Цих людей теж треба, це теж життя, яке теж треба рятувати. Ситуация у нас очень плохая, поэтому эвакуируются не только бабуси, а все эвакуируются. Павел, стреляют сильно? Да, сильно. Паша, Павлов. У меня погибла жена. Ох, я вас это было подавчено. А как это сталося? Прилет в дом. Як страшно, вообще дурдом якийсь. Не можу нічого більше, хорошо. Ну ви все-таки вирішили виїхати. Ну, просто мене серце вже не видержує. Після цих 3 днів обстрілів, люди вчора евакуація була, позавчора евакуювали людей. Ну, а ми взагалі з Солідара. А, ви з Солідара навіть? Да. Що там в Солидарі зараз, знаєте? Знаємо. Що там? Нічого нету. Все стерто. 7 числа, оце на 5-му цьому живемо. Дірку оцю пробили прямо над оцим самим, де ми спимо. Ну, кришу пробили. Да. На що сподіваєтесь? Ой, на все хороше, щоб закінчилася війна, щоб живими, здоровими. Повернутися додому і щоб мир був. Саме головне. І щоб люди не страдали, щоб у людей було все хорошо, і в нас хорошо. А ви чули, що в Солідарі зараз? Ой, там в Солідарі зараз взагалі стріляють, дуже перестрілка. Оце там взагалі дуже страшно там. Дуже... Видно, із балкона хорошо дуже було страшно. Видно Солідар. І що ви бачили там, що видно було? Шахти горіли. Ну, це копри, ну, стволи копри, що пускати, от це горіли.